Навіть небо плаче в цей день, адже рідне місто Мукачево проводжає в останню дорогу мужнього захисника, хороброго воїна та гідного сина України Сергія Герасименка. Гинуть наші близькі, рідні воїни, які, жертвуючи своїм життям, жертвуючи своїм таким внутрішнім переживанням, знаючи, куди йдуть, вони йдуть захищати терени нашої держави. Мукачевець народився 20 лютого 1971 року. Все життя прожив у місті над Латорицею. Мав доньку та сина. За домівку майбутнє дітей у вільній державі та суверенітет України і боровся на фронті. Чоловік мав військовий досвід, адже проходив службу у Афганістані. Після початку повномасштабного вторгнення не міг залишатися осторонь подій у рідній державі, тому зі зброєю у руках відправився на її захист. Новопредставлений воїн Сергій, який представився по Господу в цій злій війні, він зробив все те, що від нього требувалося, захищаючи нашу державу. Тепер ми стоїмо у гроба, молимося, згадуємо його добрі діла, добрі вчинки і найбільше цю жертовність. Новопредставлені, як мені тут сказали, знав, що таке війна. Тому що, володіючи інформацією, говорю прямо, що він це ще знав за ті часи радянських часів, тому що був і проходив війну в Афганістані. І коли настав цей момент війни в Україні, він зрозумів, що йому треба йти і опять виконати свій солдатський, свій довг. Сергій Герасименко поповнив лави військової частини 48-21. Мужньо захищав державу, звільняв українські міста та села та хоробро йшов у бій. Боровся за незалежність до останнього подиху. Та під час одного з артилерійських обстрілів чоловік загинув. Трапилося це 14 січня 2024 року у районі населеного пункту Сергіївка Луганської області. Сьогодні у храм ікони Почаївської Божої Матері рідні, друзі, побратими та всі ті, хто знав героя, прийшли віддати йому останню шану. Просимо Господа, щоб Господь упокоїв його душу у Царстві Небесному, упокоїв його із тими святими і в тому місці, де є неболісне, печальне воздихання, але життя вічне. Життєрадісний, люблячий та людиною слова. Таким назавжди Сергій залишиться у пам'яті для друзів та побратимів. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисникам. Пам'ять про його героїчний подвиг заради батьківщини назавжди залишиться в її історії та у пам'яті всього українського народу. Вічна шана кожному, хто віддав за Україну найдорожче – власне життя.